20 учасників з 30 міст і 6 областей України. Усі зібрались за новими знаннями в сфері енергозбереження. Серед них Анна Васьковська, котра спеціально приїхала з Київщини. Каже, у її рідному селищі процес вже запустили. Почали із модернізації вуличного освітлення. Більше 90% усіх вуличних ліхтарів є на LED-лампочках. Також у нас готові два проекти по утепленню школи і лікарні. Ну і наразі шукаємо фінансування. Охочих взяти участь у семінарі було вдвічі більше, розповідає співорганізатор Степан Кушнір. Однак, запевняє, відібрали найбільш вмотивованих представників місцевого самоврядування, які зможуть практично використати отримані знання. У нас були такі теми, як залучення інвестицій в галузь енергетики, це те, як залучити грантові кошти і спрацювати з міжнародними фондами. Говорили про законодавство і те, які зміни чекають на нас. Говорили про те, як можна владі комунікувати з громадськими організаціями і чому цей тандем дуже важливий. Один із лекторів, Валерій Коцюба, із Державного агентства енергозбереження та енергоефективності, пояснює, нині законодавча база дуже сприятлива для залучення інвестицій в проекти з відновлюваної енергетики. Тому за них треба братися. На сьогоднішній день відновлювана енергетика – це, можна сказати, бізнес номер один, який у нас гарантовано застрахований державою законом до 2030 року. З усіх регіонів України 64 проекти, 23 з них відібрано. І зараз максимально популяризуємо для пошуку максимально вигідних пільгових кредитних коштів і залучення інвесторів в дані проекти. Таких проєктів може бути значно більше, якщо підвищити рівень обізнаності людей. Пояснити їм, що вони можуть використовувати свою сировину, свої відходи з агросектору, солому, відходи з лісу, пелети, і спалювати їх в конвекційних установках, виробляти паралельно теплову енергію і електричну. Електричну можна продавати в мережу по зеленому тарифу. А для тих, хто ще не зрозумів, що таке відновлювана енергетика та чому її розвиток такий важливий і для України, і для всього людства, пояснюємо. Горючі корисні копалини, що нині є основою виробництва енергії, мають обмежені запаси, які рано чи пізно будуть вичерпані. Натомість відновлювана енергетика – це те, що ми можемо брати від природи. Це сонячне світло, вітер, природна теплова та гідроенергія. Ми маємо розуміти, що основний мотив людей, які визначають стратегії для світу, Європи або там України, це не є економія грошей, це не є навіть основним. А основний меседж – це те, що через економію ресурсів ми протидіємо зміні клімату. Це є основна проблема. Надія Куриляк, Іван Мовчан для інформаційного випуску.